сутичкою завершився і вчорашній візит до Полтави учасників автопробігу, приуроченого до Дня Перемоги. Під час урочистого мітингу з натовпу вискочили невідомі, їх було близько 10, і почали ображати учасників акції. Після цього нападники демонстративно витерли черевики георгіївськими стрічками. Пытались вынести транспаранты какие-то с оскорбительными лозунгами и в адрес, по всей видимости, ветеранов, и в адрес властей. Вот. Надо отдать должное людям, которые затолкали их на место, порвали эти лозунги их. С нашей стороны не было жодних провокаций. Мы просто пошли на цей захід, почали роздавати листівку з інформацією про правду історії і про злочини комуністичної партії і керівництва Радянського Союзу.